Подаруй диво маленьким мрійникам. Торік, в День Святого Миколая, ми зібрали 154 тисячі гривень на обладнання для дитячої лікарні «Охматдит». 19 грудня всі кошти від перегляду реклами о 19:45 знову підуть на доброчинність. Приєднуйся, просто переглядаючи рекламу на 1+1. І ще більше дітей відчують любов і турботу. Творити добро легко. Ти не один. У День Святого Миколая о 19:45. Що більше людей подивиться рекламу, то більше дітей отримають допомогу.